Ну а далі головні факти вікенду. Вони втомилися у суботу. У Санкт-Петербурзі в місцевому університеті обрушилися перекриття з 5-го по 2-й поверх. Цей момент потрапив на відео. Наразі про загиблих нічого не відомо. З університету евакуювали майже 100 студентів та викладачів. Подія сталася у приміщенні, яке саме ремонтують. Где все? Масштабна аварія у Сполучених Штатах. Біля міста Канзас-Сіті зіткнулися не менше півсотні автомобілів. Один водій загинув, ще семеро травмовані. Причина ДТП – негода. На слизькій дорозі машини просто не могли загальмувати і по черзі влітали одна в одну. Францію лихоманить. Цими вихідними в країні відбулася вже 14-та акція протесту жовтих жилетів. Попри те, що головна вимога протестувальників – не підвищувати податки на пальне, виконана ще у грудні. У Ліоні жовті жилети напали на поліцейське авто. Традиційно найбільше зіткнень з поліцією у Парижі. Та застосувала проти жовтих жилетів сльозогінний газ і водомети. Дуже хотів потрапити в Україну. У Борисполі затримали громадянина Туреччини. Він не зміг пояснити причину свого візиту в Україну, тому прикордонники завернули його назад. Однак гість не здавався і запропонував хабар – 500 американських доларів. Це спрацювало лише частково. Громадянина Туреччини затримали. Корабель-невидимка. Бойове судно «Талса» отримали військові моряки у Сполучених Штатах. Корабель обладнаний системою «Стелс», що робить його практично невидимим для радарів ворога. Це багатофункціональний човен, який може ставити мінні поля, прикривати флот чи проводити розвідку. Українські боксери кращі у світі. Це підтвердив наш земляк Іван Редкач, який виступає у першій напівважкій вазі під час бою у Лос-Анджелесі сьогодні вночі. Українець відправив у нокаут свого суперника, американця Тайрона Харріса. Причому вже у першому раунді. Такими, Оксана, були головні факти вікенду. А головні баталії тижня знову точилися навколо пані Супрун. Судова битва за те, щоб повернути їй крісло очільниці Міністерства охорони здоров'я. Ну так все, питання закрите, Супрун знову на чолі відомства. Та почекай, це ще тільки початок. Справа в тому, що у четвер суд повернув їй деякі повноваження міністра, але в п'ятницю почав слухати позов Мосійчука проти Уляни Супрун. Щось я заплутався, Оксана. Ще один суд? Та ні, дивись. Мосійчук подав позов проти Супрун, тому що вважає, що чиновниця має подвійне громадянство. Угу. Слухання це займе час. Але нардеп хотів, аби повноважень міністра Супрун позбавили одразу, не чекаючи. І суд це задовольнив минулого тижня. Але лишив її першим заступником міністра. Але перший заступник міністра має набагато менше повноважень, не може підписувати якісь документи. І от Супрун заявила, що через це на складах застряг мільйони доз вакцини. Так Кабмін же все розблокував. Прийняв спеціальне розпорядження, що Супрун може виконувати деякі функції міністра. Так, тепер вже він розблокував. І після того суд погодився і фактично передумав, відмінив своє рішення. Супрун знову виконуючи обов'язки міністра. Ну, а позов Мосійчука починає слухатись. Я одного не розумію, Оксана. От чому Верховна Рада не призначить її повноцінним міністром? От ніби ж уже почали шукати голоси під це. Та ти що? Перед виборами так критикувати – це ж набагато вигідніша справа. І це прекрасна перевірена технологія. Тим більше, що до виборів президента лишилося якихось півтора місяці. Які технології використовують штаби опонентів, розбирався Володимир Соколов. Без Дартів Вейдерів і проти всіх їх, проте з кандидатами-двійниками, липовими спостерігачами та братками.
закидують фарбою, зеленкою. Найпоширеніші брудні технології президентських виборів, яких ще чекати сюрпризів до 31 березня. Багато буде компромату. Як розігрують виборців та за скільки купують їх голоси. Купівля – це технологія останніх днів, останнього тижня. І чи можливо захиститися від кібератаки з Росії? Будь-які сервери можна атакувати, незалежно від того, де вони знаходяться. І чого тільки не зробиш заради перемоги на виборах? Винахідливі штаби кандидатів не гребують найбруднішими методами. Ось так, зокрема, за їх вказівками трощать борди та сітілайти з рекламою опонентів. А на цьому відео пускають у хід димові шашки, аби зірвати мітинг одного з фаворитів гонки. Ще один популярний прийом, який застосовують проти суперників – вимкнення світла на прес-конференціях. Або відмова в оренді приміщення. Цього тижня через таку відмову навіть зірвався концерт 95-го кварталу у Вінниці. Зал, в якому ми виступаємо, це зал, підпорядкований Міністерству оборони України. Так, це дом офіцерів. Це примітивний плівок, причому не в наше обличчя, а перш за все до вінничан. Ніякої там немає агітації. Але в мережі «Опора», яка прискіпливо стежить за виборами, агітації на концертах коміка поки що не помітили. Єдине, кажуть, багато жартує над опонентами. Наші колеги були на деяких концертах у різних регіонах України. І прямих закликів голосувати за чи не голосувати немає. Але зрозуміло, що є асоціативні ряди певні у виборця. Починаючи з анонімних білбордів «Слуга народу» і закінчуючи цими концертами. Хоча, знову ж таки, буква закону не порушена. Водночас те саме можна закинути і багатьом іншим кандидатам, які не пішли у відпустку на час виборчої кампанії і використовують для оголошення своїх передвиборчих програм парламентську трибуну. Я не дозволю перетворити Верховну Раду України в плацдарм для виборчих кампаній. Нікуди не зникли чорні технології із попередніх виборів. Зокрема, серед кандидатів у президенти є навіть двійник Юлії Тимошенко. Теж Тимошенко ЮВ. Розрахунок на те, що виборці не добачать і помилково поставлять галочку не в тій графі. Підтяпає, наприклад, 0,2, там 0,4, ті, хто неуважний, але це може зіграти. Да. Не жалко для цього і 2,5 мільйона, якщо він там щось у когось забере. Ще один виборчий прийом. Рекордна кількість претендентів на булаву. Аж 44. Половина з яких суто технічні, бо працюватимуть на цілком реальних кандидатів. Зокрема, щоб збільшити їх представництво в дільничних комісіях для можливих маніпуляцій. Через велику кількість кандидатів навіть з'явились побоювання, що бюлетень буде надто довгий, тоді як шрифт доведеться зменшити. І люди особливо похилого віку зможуть помилитися. Але ми спробуємо заспокоїти виборців, бо надрукували свій приблизний варіант виборчого бюлетеня. Завдовжки 1 метр. І, як бачите, всі 44 кандидати в ньому помістилися. Шрифт доступний, а отже й проблем не повинно бути. Значно більше їх може створити безпрецедентна кількість спостерігачів, які стежитимуть за виборами. Якщо на минулих президентських у нас було лише 10 вітчизняних неурядових організацій, то спостерігати за нинішніми виявили бажання аж 138. Коли, наприклад, на дільниці буде 138 спостерігачів, а насправді кожна організація має право делегувати 2 осіб, і це 176, і кожен з спостерігачів напише скаргу, то виборча комісія може на 3-ю добу розпочне підрахунок голосів. Про більшість із кандидатського списку виборці ні слухом, ні духом. Хто вони і звідки взялися? Цим скористалися пранкери і скликали одеситів і киян на мітинг неіснуючого кандидата в президенти. Такого собі Сергія Філатова. Пообіцяли 1000 гривень. Прийшли сотні людей. У те, що кандидат липовий, а грошей не буде, виборці не повірили навіть тоді, коли організатори заявили, що їхній претендент у президенти впав у каналізаційний люк і розбився насмерть. А у Харкові, щоб довести ситуацію до абсурду, пранкери організували фейковий мітинг на підтримку маніяка Анатолія Онопрієнка. І виборці теж прийшли. Онопрієнка – Росія!
Та як не повестися, коли за голос нині дають щонайменше 500 гривень? Правоохоронці ледь не щодня отримують про це сигнали і навіть вже порушили кілька кримінальних справ. Хоча, як стверджують у комітеті виборців, підкуповують переважно від імені опонентів. За півтора місяці до дня голосування купувати немає сенсу. Оце просто викидання грошей. Ну, купівля – це технологія останніх днів, останнього тижня. Якщо ви купите навіть там 10 березня, до 31 березня ці гроші вже проїдять, забудуть і ще будуть злі, тому що мало. А от чого фахівці очікують найближчим часом? Так це появи компроматів. Наприклад, відео з кандидатом у лазні. Або провокативні аудіозаписи з начебто його голосом. От тільки, як стверджують соціологи, наші виборці загартовані. Розумієте, у нас компромат вже не діє. У нас до компромату звикли. Якщо я збираюся на цього, за цього голосувати, так логіка така. Та нехай клевещуть, перше. Друге, та ладно, то всі вони такі. Це ще хоч трохи кращі. Так що ні, я думаю, що людей нічим не здивуєш. І тим не менш, соцмережі просто завалені дезінформацією. Штаби кандидатів навіть тримають цілі штати ботів і тролів для поширення бруду проти своїх опонентів. Це простіше, це вигідніше. І, на жаль, кандидат відразу бачить результат. Йому приносить штаб і показує, що в тебе 1000 лайків, або в твого опонента ми його засипали брудними коментарями. Причому захиститися від подібних фейків, як стверджують фахівці з кібербезпеки, практично неможливо. Я можу отримати меседж, пост або імейл від будь-кого. Тобто заздалегідь я не можу заблокувати щось по контенту у соціальній мережі. І чим більше цю інформацію будуть лайкати, репостити, піднімати рейтинг, тим більш довірливою вона буде здаватися. Але це все дрібниці у порівнянні з можливими кібератаками із Росії. Якщо кремлівські хакери втручалися у вибори в США, то українські для них тим більше не стануть винятком. У нас підрахунок голосів іде по протоколам спочатку, але попередня інформація передається по мережі комп'ютерній. Створити певний створити дезінформацію або певну паніку можливо. І все ж у комітеті виборців не бачать серйозних загроз для зриву виборів. Єдине, що не виключають, так це псевдозамінування дільниць, яке може викривити волевиявлення. Повірте, якщо будуть заміновані десятки дільниць у місті, це суттєво позначиться на явці. І це може бути принципово для когось із кандидатів. Однак, як заявив у програмі «Свобода слова» міністр внутрішніх справ Аваков, поліція буде жорстко реагувати на провокації. А в день голосування на вулицях і дільницях чергуватимуть майже 130 тисяч поліцейських і нацгвардійців. Що касається попитки ворватися на избирательні участки і вмешаться в процесс в масках или атаковать избирательную документацию. Здесь мы будем проявлять предельную жесткость. Тим часом до виборів залишається менше ніж півтора місяці. Найцікавіше нас чекає попереду. Володимир Соколов, «Факти тижня».